Слов'янська міська рада в черговий раз узгодила надання фінансової допомоги комунальному підприємству «Словміськводоканал». Відповідне рішення було ухвалене на позачерговій сесії. Загальна сума – 4 мільйони гривень, з яких 2 мільйони 200 тисяч буде витрачено на погашення боргів за покупну воду. Дальнерочне потреблення води на город зараз у нас за июль місяць буде порядка 730 тисяч метрів кубічних. Из них порядка 200 метров кубических, тысяч метров кубических, это собственная фильтровальная станция, остальное все вода Донбасса. То есть за эту воду Донбасса ориентировочная сумма 3,5 миллиона, которую мы должны заплатить им. Если мы в этом месяце не проплачем определенную сумму по договоренности, вот, она будет равняться порядка 2,5 миллионов, значит нам ограничивают поставку воды. Ще 1 мільйон 800 тисяч гривень водоканал має заплатити за електроенергію. У мене є постійно діюча заборгованість перед ДТЕКом за минулі періоди, яка складає 1,5 мільйона гривень. Я її погашаю по договору реструктуризації собственними средствами. 176 тисяч кожен місяць я плачу. Кроме того, кожен місяць порядка 700 тисяч я должен заплатити ДТЕКу за розподілення електричної енергії. С этой суммы порядка 300 тысяч мы платим за счет бюджетных денег, 400 тысяч я плачу со своих собственных средств. Но саму стоимость электроэнергии, которая в месяц ориентировочно получается 1,5 миллиона, я не могу заплатить. Ці кошти були перерозподілені з витрат на вторинну медицину, фінансування якої наразі здійснюється за рахунок Національної служби здоров'я. Відповідні зміни внесені до міського бюджету на поточний рік.